Всім привіт! Ось хотів вам показати, є ось такий прозорий печ. А він прозорий, але чомусь не зовсім прозорий. Ну тут трошки в мене бак стався. Він то в самій катушці такий прозорий, біленький. А коли надрукуєш, він такий виходить, бачите, як не сильно він прозорий, трошки як заматований. Ну, він є просто білий прозорий, є червоний, синій прозорий. Цікава штука такий. Можна використовувати на різні детальки, там стопи, повороти якісь або ще щось цікаве.